цьому заданні нам необхідно знайти значення даного виразу. Даний вираз нас містить добуток різниці та суми однакових виразів, тож ми застосуємо відповідну формулу, щоб розкласти його на множники. В цій формулі в нас сума двох виразів помножити на їх різницю, і це дорівнює різниці їх квадратів, тобто різниці квадрату першого, квадрат першого відняти квадрат другого. Тепер ми застосуємо дану формулу для виразу в цих дужках. Пишемо 7 в 36 степені, помножити на 8 в 12 степені. Перед дужками в нас знак мінус, а в дужках квадрат першого, тобто 14 в 18 степені в квадраті. 14 в 18 степені в квадраті, це 18 ще й в квадраті. 18 на 2, це в нас 36. Тож ми маємо 14 в 36 степені. І необхідно відняти квадрат другого. Другий доданок – це в нас 3. 3 в квадраті – 9. Закриваємо дужки. Пишемо 7 в 36 степені помножити на 8 в 12 степені. Число 8 – це число 2 в 3 степені. Тож ми маємо 2 в 3 степені і ще 12 степені перемножаються, і ми маємо, що 8 в 12 степені дорівнює число 2 в 36 степені. Розкриваємо дужки зі знаком мінус. Дорівнює мінус 14 в 36 степені, мінус на мінус, плюс 9. Маємо перемножується 2 степені з однаковими показниками, тож основи перемножаємо. 7 на 2 – 14, степінь 36. Відняти 14 в 36 степені, додати 9. Дія віднімання цих виразів є число 0, залишається число 9. Таким чином, застосувавши формулу, ми змогли знайти значення даного виразу. І воно дорівнює числу 9. Завдання вирішено.